Нагадую, ви дивитесь Prime Time, з вами я, Мирослава Гонгадзе. Щоранку тут, біля музею новин у Вашингтоні, відвідувачі можуть почитати перші шпальти найвпливовіших видань у світі мовою оригіналу. Якщо в певних регіонах планети вільна журналістика є нормою, то в інших медіа перетворились на суцільну пропаганду. Росія сьогодні не лише одурманює власний народ, але й імпортує цей добре забутий, старий, але оновлений вид пропаганди – регіон. Енн Епплбаум – науковець, автор багатьох книжок та статей і одна з визнаних експертів у питаннях пропаганди у світі, б'є на сполох вже не один рік. Що таке інформаційна війна? Як Європа і світ допустили розквіт диктатури у Росії? І якою є кінцева мета Путіна? Про це все я розмовляла з Енн Епплбаум під час її перебування у Вашингтоні. Енн Епплбаум сьогодні гість програми «Prime Time». Дякую, Анно, за цю можливість поспілкуватися. Ви одна з найкращих аналітиків щодо європейської політики, тим паче у такий час посилення російського впливу на європейську політику. Чи думаєте ви, що в останні 10 років ми втратили чи не звернули увагу на певні тренди, які йшли з Росії? В цілому, я думаю, трансформація Росії та її зовнішня політика були неправильно трактовані та недооцінені Заходом. Коли закінчилася холодна війна, Радянський Союз розвалився. То було таке відчуття, що разом з тим і уся ця російська проблема, чи то проблема усього регіону, якось сама собою зникла. Ніби більше не існує цієї проблеми, усе буде добре. Просто треба залишити їх. Вони самі знайдуть золоту середину. Ідея того, що Росія може відродитися як імперія або як сила, яка відродилася, із прагненням підірвати Захід, абсолютно неочікувана. Дехто передбачав, що це відбудеться раніше. Але досить важко переконати людей, які переймалися питаннями Китаю, Іраку, Ірану та Афганістану, що в Росії теж є проблеми, які варто було б врахувати. Але чому так сталося? Через нерозуміння, ігнорування? В чому причина? Вони думали, що питання російської демократії, альянсу зі Заходом, то лише питання часу. Тобто це питання просто відклали на потім? Знаєте, ми люди часто так думаємо. Якщо ти тільки чекаєш чогось і нічого не робиш в тому напрямку, то з часом воно якось само все вирішиться. Так, вони недооцінили небезпеку політичного напрямку, в який Росія повернула. Не в демократію, а в самодержавство, коли все залежить від однієї людини. Так само ідеологія змінилася від противного і почала базуватись на зневажанні західних цінностей. В один момент, я думаю, в Європейському Союзі та їхніх цінностях Путін побачив загрозу особисто для себе та для посади, яку він займає. Тож він дійшов висновку, європейську політику і їх цінності потрібно підривати. Тож Україна стала таким собі сигналом тривоги. Україна була дуже важливим дзвоником із двох причин. По-перше, я впевнена, поява російських танків та солдатів в Європі здивувала людей. Але й спантеличила так само, тому що рівень та серйозність інформаційної війни, яку Росія почала з початком вторгнення в Україну, були настільки потужними, що люди, коли вперше побачили це, сказали: «Боже, що ж це таке? Неправдиві історії в новинах, відверта брехня під прикриттям Кремля та російських медіа – це відкрило очі світові на те, з ким вони мають справу». Ви згадали Путіна та його прихід до влади. В російській історії був такий собі момент, коли ми всі сподівалися, що вони стануть демократичними, та й часи Єльцина були багатообіцяючими. Але потім прийшов Путін. Як ви думаєте, що саме завадило Росії стати демократичною країною? Путін – це, звичайно, фігура номер один, але за ним ціла команда однодумців. Більшість – колишні працівники Служби безпеки та КДБ. І треба розуміти, що у 1991-му ці люди бачили розпад Радянського Союзу та сприймали його як катастрофу. І вони відчували, ніби це їхня місія – повернути все назад. Тож я думаю, що у той час, коли ми думали над тим, як зробити Росію демократичною, була інша група людей, яка думала про те, як їм захопити владу, як використати цей хаос у своїх власних цілях, як збагатитися та відтворити Російську імперію. Я думаю, треба безпосередньо звертати увагу саме на цю групу людей.
на те, як вони використовували свої зв'язки з кримінальним світом, на те, як відмивалися гроші, аби залишитися при владі. Але окрім цього, слід пам'ятати, що був і такий прошарок населення, який не сприймав розвал Радянського Союзу, не сприймав демократію та хотів свого особистого шляху. Чи є тут, бодай, якась вина Європи та інших західних партнерів? Газові контракти з Росією, відкриття платформи для відмивання грошей? Чи підготували вони зростаючу міць Путіна? Я не думаю, що можна звинувачувати Захід у зростанні влади Путіна. Але точно можна говорити, що західні офшори допомогли і російським, і українським, і, скажімо, казахським олігархам зробити свої статки. Ви знаєте, що в них були можливості вивести гроші з країни і помістити їх у західні банки без жодних запитань. Звичайно, це було дуже прибутково для західних бізнесменів, а ніхто нічого не робив, тому що подібні транзакції в самих країнах, звідки йшли гроші, не сприймали як незаконні. Тож і тих, хто ці гроші вивозив, за злочинців теж нарахували. Так що існувала ціла схема, в якій були задіяні низка західних фінансових установ, які, так би мовити, допомогли олігархам стати олігархами. Отже, по факту виходить, що при владі наразі в усьому регіоні бізнес – політична мафія. Тож, якою є кінцева мета Путіна? Я думаю, що я знаю, яка його кінцева мета. Звичайно, це не означає, що це реально. Але його остаточна мета – зруйнувати Європейський Союз та розколоти НАТО, вивести американців з континенту і мати Європу, яка безпечна для російських корумпованих грошей, де буде набагато зручніше для росіян робити бізнес, де, наприклад, «Газпром» може відновити свою монополію і так далі. Європейська демократія та її ідеологія не є привабливою для росіян та українців. Ви знаєте цей принцип. Коли ти щось поплюжуєш, то потім і люди цього не хочуть. Саме тому, я думаю, і Майдан для Москви був чимось страшним. Бо люди розмахували європейськими прапорами і закликали до припинення корупції. Це страшний сон для путінської Росії. Саме тому він і прагне знищення Європейського Союзу. Я не можу сказати, чи доб'ється він свого, чи бодай вийде в нього щось у цьому напрямку. Європейський Союз – дуже складна інституція. От, наприклад, британці так просто не залишать ЄС. Але, звичайно, можна завдати чимало шкоди, намагаючись зруйнувати Союз. Він може дестабілізувати політики в Європі. Він може дестабілізувати Україну, може вплинути на Центральну Європу. І наостанок він може допомогти ультраправим чи лівим партіям прийти до влади на усьому континенті. Тож, чи маємо ми якийсь план у боротьбі з грою Путіна? Перш ніж ми обговоримо рішення проблеми, я б хотіла звернути увагу, власне, на те, що відбувається. Те, які різноманітні прийоми та технології використовують росіяни, фінансуючи західні політичні партії. Вони фінансують ультраправу націоналістичну партію Марі Ле Пен у Франції. Вони у дуже близьких стосунках з націоналістичною ультраправою партією в Угорщині. Вони мають контакти з коаліцією радикальних лівих в Греції. Тобто вони мають доступ і вплив на низку політичних партій та рухів, які є по своїй суті антиєвропейськими. Тож дуже важливо зрозуміти, як російська корупція працює та який вплив мають ці гроші. Я думаю, це дуже важливо розуміти Італії та іншим країнам Центральної Європи. Вони мають звернути на це увагу та почати поважати закони. Я дуже багато чогось подібного говорила в Великобританії. Якщо б вони дійсно серйозно сприймали закон, то до багатьох грошей, які йшли з Росії та України, були б питання. Існує навіть такий стереотип у Великобританії. Це російські гроші, а значить точно корумповані. Треба однозначно звернути увагу на те, як до цього ставляться у королівстві. Та, звичайно, на інформаційну війну, використання неправдивих сайтів, медіа та кампанії з дезінформації. Сполучені Штати останнім часом називають Росію загрозою для національної безпеки. Чи згодні ви з такою оцінкою? Це залежить від того, кого ви спитаєте. Я пам'ятаю, про це говорив Мітт Ромні декілька років тому. Та, але ніхто не слухав. Я думаю, що Росія – одна із декількох потужних загроз.
В Європі, звичайно, джерело загрози – це Росія та її машина пропаганди, яка, на мою думку, навіть більш небезпечна за загрозу ісламського радикалізму. Звичайно, будучи в Сирії, ви, можливо, подумаєте інакше, але повірте, європейцями це сприймається саме. Ми спостерігаємо певний тренд у світі, підйом правих та лівих радикальних сил у Європі і, відверто кажучи, у США. Як ви думаєте, чому це відбувається? Чи вважаєте ви, що це таки є трендом? Це набирає популярності у Польщі, Угорщині і навіть у Великій Британії? А ще на Філіппінах, в Індії, так, є така тенденція. Радикальний популізм із вуст популістів, що означає обіцяти те, що практично неможливо виконати. От, наприклад, референдум у Великій Британії. Ті люди, які ініціювали його, обіцяли те, що в принципі не відбудеться. Враховуючи, що вони розвинута демократія. У Великій Британії демократія на дуже високому рівні. Тим не менше, люди повірили популістам. Хьюго Чавес у Венесуелі роками обіцяв народу багатство, в результаті зруйнував країну. В Польщі керівництво обіцяло інший вид економіки, який теоретично може збанкрутувати країну в майбутньому. Так, є певна тенденція, і на це треба звернути серйозну увагу. У багатьох країнах Європи, на Заході та і врешті світу за останні 20 років існуючу економічну реальність почали сприймати як данину, тобто вибору немає. Є буквально декілька речей, які можна зробити, але люди хочуть якихось змін. І проблема в тому, що ніхто не може запропонувати дійсно раціональну альтернативу. Людський розум побудований так, що він хоче змін на краще. Тож люди беруться за щось абсолютно нелогічне. Таким чином, інформаційна революція і підйом самосвідомості серед людей виштовхує суспільства за рамки статусу кво, який країни мають. Так, це пункт номер два. Все вірно. Інформаційна революція змінила спосіб, у який люди отримують інформацію та її сприйняття. Сьогодні люди переважно черпають інформацію від своїх друзів з Фейсбуку, Твіттеру та інших соціальних медіа. А це означає, що маніпулювати інформацією стало набагато простіше, адже ніхто не контролює контент в інтернеті. Більше того, психологія людей побудована таким чином, що вони, в принципі, шукають те, що вже знають, аби підтвердити свої переконання і самоствердитись. Тож усе це призвело до змін і в політиці майже в кожній країні світу. Тепер люди можуть жити в світі, де вони чують лише те, з чим вони і так давно згодні. Отож, чи маємо ми якийсь вихід з ситуації? Чи є якась протидія цьому? Чи можливо зламати цей тренд? Найголовніше – це розпізнати та почати говорити про проблему. Далі вже можна думати про переосмислення та шляхи подачі засобами масової інформації. До речі, дуже гарне завдання для «Голосу Америки» та українського телебачення – шукати шляхи комунікації із людьми, які стали кращими, ніж були раніше. І я думаю, що робота в цьому напрямку – це початок вирішення проблеми. Я хочу повернутися назад до Європи, зокрема до України. Україну зачепив цей тренд, але Україна наразі бореться на двох фронтах – російське вторгнення та війна з корупцією. Що було зроблено правильно, а що ні? У якому напрямку рухатися Києву, аби перемогти на обидвох фронтах? Так, я думаю, це дуже важливо, що ви окреслили ці проблеми разом, тому що, я думаю, це одна війна. Український суверенітет залежить від подолання корупції та оновлення політичного складу, тому що слабкою країною дуже легко маніпулювати. Якщо Україна хоче бути суверенною країною, їй потрібно мати набагато меншу, але чесну та правдиву систему юриспруденції. Я думаю, українці самі знають, що приводить до успіху, що до провалу.
Тим не менше, я б хотіла закликати українців дивитися на цей процес із перспективи. Ситуація покращуватиметься з покоління в покоління. Звичайно, що частина цього процесу має бути пріоритетом для керівництва держави. Наприклад, змінити правила урядування, які потенційно сприятимуть звуженню простору для корупції. Або, наприклад, почати платити людям більше, аби в них, в принципі, не виникало такої потреби і бажання, як брати хабарі. І це дуже важливо. У той же час має відбутися щось на кшталт моральної революції. Це шлях, який пройшла кожна країна, якій вдалося перебороти корупцію. До слова, корупція є у кожному суспільстві, але все починається з людей. Народ має змінити своє ставлення до проблеми. Я дуже часто спілкуюсь з українцями, і вони говорять: ви знаєте про трансформацію суспільства, ми чуємо ще з часів Російської революції, і ми втомлені. Але, на жаль, це процес, який має продовжуватись. Якщо кожен почне зі себе, задумається, а які зміни можу зробити я, то і зміни в державі відбудуться. Ви згадали про покоління. Цього року Україна відсвяткувала 25-ту річницю незалежності, і вже виросло покоління незалежної України. Вони ідентифікують себе українцями, вони не пам'ятають Радянський Союз. Чи зіграє це якусь роль, ключову роль у майбутньому розвитку? І якщо так, наскільки велику? Я думаю, що це нове покоління, яке не пам'ятає часів комунізму, більш розвинене. Бачать себе громадянами світу. Вони відкриті до подорожей, дивляться різне кіно та читають різноманітні книжки. Одним словом, отримують інформацію з різних джерел. Я думаю, що вони навіть не відчувають кордонів та відстані, на які вони знаходяться від Заходу та решти світу. Але є небезпека в тому, що люди забули насправді, що таке Радянський Союз. Насправді це корисно пам'ятати, тому що ідеологія і установи часів комуністів ще й досі серед нас. І багато людей з них досі мають менталітет радянських часів. Тож це важливо бути обізнаним в історії і знати, як Україна стала незалежною, що було до цього, і які часи були у 1917-му, коли українцям не вдалося проголосити незалежність. Важливо почати інтегрувати знання історії в своє життя та зрозуміти, чому спроба стати демократією провалилася в минулому. Тож знання історії можуть вберегти від помилок сьогодні, адже люди знатимуть, що може статися в тому чи іншому випадку. Це нове покоління українців. Вони заявили про себе двічі. В 2004 році, за часів помаранчевої революції, і зараз, коли вони вже подорослішали, і ці діти чи підлітки, які ходили з батьками на Майдан, вони принесли зі собою нову революцію. І вони прийшли з бажанням стати європейцями, змінити свої принципи. Як ви думаєте, на сьогоднішній день із нестабільністю у Європейському Союзі, чи має це сенс, це європейське прагнення? Воно ще є, чи потрібно шукати якийсь новий шлях? Я думаю, що європейські цінності – це насправді те, чого Україна має прагнути. Це те найкраще, що відбулося в українській історії за останні кілька сотень років. Було тоді, коли Україна була наближена до Європи. Ви знаєте, важливо те, що українці прагнуть європейських цінностей, незалежно від того, чи Європейський Союз існує і чи хоче бачити Україну повноцінним членом. Все, що завгодно, може трапитися із Європейським Союзом у найближчі 10-20 років. Але якщо українці хочуть стати європейцями, тому що вони прагнуть до повноцінної демократії, до поважання верховенства закону та прав людини. І в додаток вони мають хотіти цього для самих себе, а не тільки через те, що, наприклад, ми даємо їм візи. Ідея в тому, що українці мають змінитися для свого ж блага.
for Ukraine itself to transform itself. So we have a very радикальні європейські тенденції сьогодні перекачуються сюди у США. Ми маємо дуже складну президентську кампанію. Наскільки перекликаються ці тенденції з вашої точки зору? So in a funny way, ці вибори є найбільш європейські з усіх, що ми мали тут у США. Замість традиційної боротьби за правилами, ми маємо вибори, які дуже схожі на те, що ми спостерігали в європейських країнах. В Польщі, наприклад, чи під час референдуму у Великій Британії за вихід з ЄС. Тобто ми бачимо ідеологію закритості проти ідеології відкритості. З одного боку, є сила, яка виступає за активність США на міжнародній арені, за світову торгівлю, за світову безпеку. З іншого, є сила, яка хоче будувати стіни на кордоні, закрити себе та відновити якусь націоналістичну ідею Сполучених Штатів. І це нове для Америки. Звичайно, така політика у більшості країн Європи. Ми маємо досить застарілу ідею, що там мають бути соціалісти, а тут християнські демократи. Насправді, найбільше політичне питання сьогодні – це відкритість та закритість суспільства, торгівля проти неторгівлі, відкриті кордони проти закритих і так далі. І це, по суті, є тим, чим сьогодні є вибори у США. У європейських виборах ми можемо простежити приблизно таку ж стратегію. Результати цих виборів будуть мати вплив на наступне покоління. Це буде визначати, чи будемо ми закритими чи відкритим суспільством. Я думаю, що ці вибори дійсно покажуть багато, визначать нашу поведінку щонайменше на наступні 4 роки, а може й не десятиліття. Україна і Грузія мають велике бажання приєднатись до НАТО, і Грузія просить членства в Альянсі протягом тривалого часу, і вони майже готові до цього. У НАТО ж ми бачимо політику відкритих дверей, але ця політика насправді не охоплює ці країни. Якою має бути політика НАТО щодо України і Грузії? Чи можуть вони розраховувати на членство? Дуже важливо для НАТО сьогодні зміцнити себе і переконатися, що вони здатні захистити країни, які вже в Альянсі. Тому виникають деякі сумніви, наприклад, у країнах Балтії. Чи дійсно вони під захистом у рамках цієї угоди? Так чи інакше вони будуть захищені, я у цьому не сумніваюся, але тим не менше є певні питання всередині НАТО, про які треба говорити. Я думаю, доки цей процес триватиме, важко говорити про те, що НАТО зможе приймати нових членів. Грузію, яка далеко, чи Україну, велику країну з проблемами безпеки на кордоні. Тож я буду реалістом. Ці країни не стануть членами НАТО в найближчий час. Якби я була Україною чи Грузією, я почала б співпрацювати разом. Почала б шукати можливості для союзу в регіоні. Наприклад, Україно-Польський альянс, Україно-Румунський альянс і не обов'язково формальний альянс. Маю на увазі, ніхто не збирається ламати їхні плани на НАТО. Але Україні потрібно співпрацювати на усіх фронтах з країнами-сусідами, які теж в подібній ситуації. Я говорю про те, що багато чого можна зробити поза НАТО. Запитайте у шведів. Вони не в альянсі. І по факту Україна може спробувати налагодити діалог зі Швецією. Так само можна дійти згоди у якихось питаннях безпеки. Дуже багато чого можна зробити поза НАТО. І я сподіваюся, Україна знайде свій шлях. Отже, ви думаєте, що механізм безпеки, наприклад, об'єднання Грузії, Прибалтики, Польщі, може бути реалістичним? Я думаю, це реально. Маю на увазі, це не обов'язково має бути формальний союз чи договір, але це можуть бути якісь тренування, навчання у військовій сфері. Тобто це все абсолютно нормально. Багато країн мають подібні військові відносини. Я думаю, Україна від цього стала б тільки сильнішою. Дякую.